Всім привіт! Сьогодні зробимо риболовну приманку не за цепляйку, на щуку-трав'янку. Приманку будемо робити із пустого балончика з-під газу. Спочатку зробимо задню частину приманки. Розмічаємо на листочку кліточку. Складемо вдвоє, щоб вийшло симетрично. Із шматочка пластика зробимо шаблон. Дублюємо за допомогою малярного скотча. І клеїмо на задню частину балона, щоб шаблон трохи заходив на вигиб. Ось так повинно вийти. Далі зробимо передню частину. Вийшло ось таке крило. Переносимо на балон. Треба зробити два. Робимо з обох боків симетрично. Вирізаємо нашу приманку. Напилком зачистимо густу кромку. Знадобиться два гачка. Один розмістимо в задній частині. Позбавляємось від вушка в гачку. А інший випрямляємо. Це ми зробили візь для передньої частини. Розправимо крила. І трохи їх вигнемо пропелером. Шматочок алюмінієвого скотча намотаємо на нашу вісь, щоб припой не приставав.
вставимо в щілину в пеньку. І запаяємо. І шматочка латуні зробимо шайбу. Одягнемо її на вісь і запаяємо також. Заведемо вісь і перевіримо, як обертається. Припоєм задню частину зробимо трохи тяжче, щоб вона не оберталась, а була стабільна при проводці. На вісь також заведемо кульку. Вона буде служити підшипником ковзання. Паяємо гачок. Із нержавіючого дроту на 6 мм зробимо захист від трави і зачепів. Фарбуємо в один із топових кольорів на щуку. Ось така доволі цікава приманка у нас вийшла. Вагою 17 грам. І як завжди, якщо відео сподобалось і було корисним, з вас вподобайка і підписка на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі!